Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 4 годині 50 хвилин три бригади швидкої виїжджали на виклик у село Залісті Зборівського району. Там машина злетіла в обрив до приїзду швидкої. Чоловік 1979 року народження загинув на місці. 29-річну жінку, двох дітей 2009 і 2010 років народження у важкому стані доставили у Зборівську лікарню. Молодша дитина у комі, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Цієї доби працівники швидкої, за її словами, загалом 365 разів виїжджали на виклики в області і 160 разів в Тернополі. Госпіталізували на Тернопільщині 33 людей, каже Вікторія Андріусі. Вчора о 22-й годині виникла пожежа у житловій будівлі в селі Нараїв Бережанського району. Загинула 77-річна жінка. Вогонь знищив перекриття на площі 50 квадратних метрів. Полум'я загасили рятувальники. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють, повідомив черговий цивільного захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації Євген Ісків. І на завершення маємо позитивну новину. За добу в Тернополі народилося четверо дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося двоє малюків – хлопчик і дівчинка, повідомила чергова медсестра Наталія Тищук. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося дві дівчинки, повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому в мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.